Щоденні тренування і воля до перемоги привели їх до найвищих нагород. Конкуренції з буковинськими спортсменами часто бояться не лише в Україні, але й за кордоном. Нині 37 наших чемпіонів отримали сертифікати на стипендію. Марчелла Шпірка з Новоселиці вже 10 років займається велосипедним спортом. Пригадує, що у дитинстві на тренування її затягнув брат. У нас є траса, перша траса взагалі на Україні була в нас, і потім вже після нас почали робити вже і в Харківській області, і в Київській. Дівчина – багаторазова чемпіонка України з БМІКСу. Це катання на велосипеді з подоланням перешкод і виконанням різноманітних екстремальних трюків. Дуже тяжко працювала цілий рік, хотіла, думала, хочу стипендію, хочу теж отримувати і гроші, які знадобляться в змаганнях, до підготовки до цих змагань. І, звісно, дуже приємно бути тут серед кращих. Потрібна взагалі кожна копійка, і тим паче, що велосипед потрібно постійно обновляти і форму обновляти. Нині дівчина, а разом з нею ще 36 найкращих спортсменів Буковини отримали сертифікати від обласної державної адміністрації на отримання стипендій. Держава боргує перед такими, як ви, молодими, амбітними, перспективними, відданими своїй справі і любові до того виду спорту, яким ви займаєтесь. І я хочу сказати, що для нас ключовим був принцип, що одна гривня вкладена в спорт, вона економить мінімум 8 гривень на охороні здоров'я. Серед кращих спортсменів Буковини – Віктор Карп. Хлопець у 2018 році став чемпіоном України з настільного тенісу серед людей з вадами опорно-рухового апарату. Тяжко йти до цього, правда, щоб воно постійно не так просто здобувається, це такі звання, щоб постійно треба тримати себе в формі, постійно тренуватися і багато змагань, ну, їздити, щоб наробляти різні комбінації, щоб вигравати. Легкоатлети, борці, дзюдоїсти, рукопашники і пауерліфтери. Та найбільше серед нагороджених – панкратіоністів. У 2018-му буковинські спортсмени з цього виду спорту стали страхом для закордонних суперників. Наші хлопці і дівчата перші не лише в Україні, а й мають жменю золотих нагород з чемпіонатів Європи та світу. Величезна підтримка і на харчування, на деякі поїздки, на змагання спортсмени можуть відкласти. І взагалі вони розуміють, що от вони завдяки тому, що вони представляють інтереси країни, інтереси нашої Буковини, вони мають можливість отримувати якісь, ну, я вважаю, такі невеличкі суми, але і значні для студентів, особливо для підростаючого покоління, для молоді. Це дуже круто, і ми в подальшому будемо робити все, щоб на міжнародній арені перемагати. Відтак, дорослі чемпіони, вже знані на Буковині, отримуватимуть стипендію у розмірі 2000 гривень, інші – по 1500 і по 1000, залежно від категорії. Порівняно з минулим роком суму грошових виплат збільшили на 500 гривень. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.